Ви знаєте, найкращий другий тост – це тост за дружбу. І найкращі друзі – це ви всі гості, які завітали на це весілля, розділити радість з нашими молодятами. Але в нас ще є такі друзі, як свідки, тобто дружби і дружки. Це вони є друзі, вибрані нашими молодятами. Добре, чим займаєшся вільний від весілля час? Працюю. Ким? Ким працюєш? Різні роботи. У нас на Україні чи за кордоном? За кордоном. За кордоном. Зрозумів. Тобто весілля все нормально, так? Ти будеш драйвувати, веселитися сьогодні? Буду, звичайно. Добре, давай ми тепер до Михайла зберемося. Михайло, ти не переживаєш, правда? Ні. Ти скажи, ти скільки разів вже був у дружбах? Я раз, але впевнений в цьому. Раз сьогодні? Постійно. Постійно. Раз, чекай, я щось не зрозумів. Раз ти в дружбах чи раз? Раз в дружбах. Раз в дружбах. Скажи, ну в тебе теж така симпатична дружка, я так дивлюся, правда? Супер. Супер. Ти теж з Верховинського району? Я? Надвірнянський. Слава Руків, ану підтримайте. Ану підтримайте. Зрозумів. Ну і що, скажи, чим ти займаєшся вільний від дружби? Нічим. Ну, як заробляєш? Працюю. Працюю, так. І грудили гриби цього року? Не, нас не родили, а за кордоном є. За кордоном є. Там файно ростуть. Добре, дивіться, для вас сьогодні таки дуже багато буде завдань. Перше завдання – це дивитися, щоб нашого нареченого келих був не повністю повний, не половину порожній. Добре? Щоб він так... Цілий вечір. Щоб він все нормально... Чекай, бо мені айфон дзвонить. Чи тут в тебе? А, тут твій є. Зрозумів. Я не є там, але мені є айфон. Звідки? Ну ти за кордоном працюй. Ну, там гривень. Дозвольте, вибачте, він мені мішає. Ой, я мушу виключити. Зрозумів. Тобто, дивіться, завдання ваше – оберігати молодого, зрозуміли? Дивіться, щоб він трошки не переборщив, не набрав, добре? Ну і, звичайно, дивіться, щоб не вкрали нашу наречену, бо всякий може бути, добре? Домовились? Так, домовились, постараюсь. Ну то все. Решту все ми танцюємо, веселимося аж до упаду, добре? Як скажете. Як скажу, добре. Пані Дебонове, вітаємо наших дружбів, прошу зайняти місце! Ну що ж, пані Дебонове, цю хвилину я з великим задоволенням хочу представити вам наших красунь, дружечок. Це дружка Марія і дружка Оля! А скажіть мені, скільки найбільше дружок у вашому районі може бути на весіллі? Може, таке спитали, слухайте. Від 1 до 15. До 15. Ви... Якщо були дружкою, то на черзі якої були? Першою чи 15-ї, 14-ї? Я була першою 15 разів. Першою 15 разів ви були? Це дійсно браво, привітаємо. Нічого собі. Я так зрозумів, що ви так як весільний староста, любите ходити... Ну, але ви знаєте, що, як кажуть у нас на Україні, три рази і під вінець? Ну, я не знаю такого правила. Не знаю, дивіться, як вам дружба? Подобається? Три рази і 16-ти під вінець. А це який в нас раз? 15 чи 16? 15. Тобто ви кинули око на цього дружбу? А ви хочете бути старостом? Ні, я хочу бути весільним тамадою і весільним музикантом у вас на весіллі. Я подумаю. Тобто ви подумаєте і мені скажете до кінця весілля, так? До кінця тижня. До кінця тижня, зрозуміло. Номер мобільного телефону можна прочитати у нас на банері, добре? Добре. Скажіть мені, будь ласка, Олечка, ви скільки раз були в дружках? Десь 6, думаю. 6 разів. Нічого собі. Я ні разу не був. Я вам завидую. Шкаф точно не був. Браво, ви розкусили мене. Молоді. Ну і як вам дружба? Бачу, він такий енергійний, закоханий. Вже закоханий? Ну я побачив по його очах, що він вже закоханий. Та не знаю, що нічого мені не казав. Ще нічого? А ви йому більше наливаєте, він вам точно щось скаже. Ну, а чому? Я знаю, що дівчата можуть братися в свої руки. Побачила і зрозуміла, що це твій. Прийшов, побачив, переміг, так? Прийшов, побачив, переміг. Все у ваших руках, правда? Добре. Добре, дівчата, я вам більше трошки дам завдань. Давайте так. Від вас по привітанню для наших молодят. Тому прошу, для тебе, Марічка. Ти вже 15 разів, ти вже маєш стаж вітати молодих. Дорогі наші молодяти, сьогодні у вас такий святковий, прекрасний день. Сьогодні було зранку і похмуро, і сонечко, і дощик золотий.
Це все на щастя, це все на радість, це все на багатство, це все на добро і на велике кохання. Я бажаю вам, щоб у вас завжди палало той вогник в ваших очах, щоб він ніколи не згасав, щоб ви завжди любили один одного так зараз, 10 років буде цікувати спільного подружнього життя, 20, 30, 50, там ще побажаємо вам. Щоб ви були завжди здорові, бо це саме основне, щасливі, щоб ваші рідні, близькі завжди були поруч, щоб ви мали вірних друзів. Я так розумію, сьогодні по весіллі, що дуже маєте багато вірних, хороших друзів. І щоб у вас все було прекрасно. І щоб у вас матінка, може, завжди оберігала, ласку посилала, і все це вас завжди охоронило. Дякую. Ну що, оплески. Оплески наші друзі. Дружка. Оля, ти мала час подумати або подивитися десь в інтернеті на якісь питання, чи готувала щось? Наталечка, Володя, я сьогодні багато вже говорила. Ви вмієте бути як діти, безпосередні, щирі, радісні, веселі і такі, напевно, перший раз бачу таких божевільних наречених. Я вам бажаю такого життя, щоб навіть 100 років ви так скакали, шаленіли одне від одного. Були щасливі, мали таких самих прекрасних діточок, як ви. І все життя були вдячні одне одному, за одне одного, і вдячні Богові. Бо коли ви будете двоє, і між вас буде Бог разом з вами, тоді все буде добре. Вітаю вас!